Сьогодні ми покажемо кредмаш з боку, про який знають далеко не всі. І, можливо, для багатьох це стане відкриттям. Кредмаш – це не лише виробник асфальтобетонних заводів. Саме так знає нас більшість. Але за цим напрямом стоїть ще одна важлива частина нашого виробництва – комунальна та дорожна техніка. Сьогодні ми передаємо ще одну машину нашому замовнику і покажемо її вам. Це поливомийне щіткове обладнання, яке ми виготовили та встановили під замовлення. Ми робимо це з легкістю, адже маємо власне конструкторське бюро і можемо адаптувати будь-який запит клієнта та втілити його в життя. Також поговоримо та покажемо вам портативний регенератор асфальту від кредмаш. Компактне рішення для відновлення асфальтобетонної суміші безпосередньо на місці роботи. До речі, зараз у нас є один вільний регенератор, готовий до відправки. Щоб уточнити деталі, пишіть нам на пошту. Це лише кілька позицій, які ми показали у цьому відео. А якщо вам потрібна надійна техніка, виготовлена під ваші задачі, звертайтесь до кредмаш. Ми завжди готові запропонувати рішення, яке працюватиме саме для вас.